Привіт, друзі! Гудмоненькі були чилдренята. Я сценарист та режисер Сергій Дмитренко, і сьогодні ми розглядаємо перший том манги жахастика «Ганібал». Отож, погнали! Мешканці села їдять людей. Ці слова дільничного поліцейського не виходять з голови його наступника Агаву Дайго, адже вони були останніми перед тим, як той зник безвісти. Саме через це Дайго і переїжджає із дружиною та донькою до віддаленого від цивілізації гірського поселення Куги та обіймає посаду копа, що зник. Справи йшли непогано, доки у лісі не знайшли понівечений труп літньої пані. З того часу Дайго починає помічати низку підозрілих та лячних подій, через які його спокій зникає назавжди. Куди подівся попередній дільничний? Що саме означають його слова? Та що взагалі коїться у селі Куги? Саме це й доведеться з'ясувати Дайго, ну, якщо він, звісно, залишиться живим. Манга «Ганібал» від японського мангаки Масаакі Нінумія – це порівняно новий твір, що побачив світ у 2019-му. Проте на день публікації цього випуску автор встиг видати аж 11 томів мальописа. Чи закінчена ця серія, особисто мені невідомо. Якщо хтось в курсі, дайте знати. Протягом усього першого тому пан Масаакі Нінумія намагається створити атмосферу жахливої таємниці, яку посвячені практично усі мешканці села Куги, окрім головного героя та його родини. А створюючи своїх персонажів, автор робить їх доволі демонічними, із випуклими очима та величезними ротами і зубами всередині, натякаючи тим самим на те, що кожен з них може бути людожером. Але, чесно кажучи, уся таємничість, натяки й акценти автора та шляхи, якими він нас веде, можуть виявитись хибними. Навіть моцний кліфхенгер наприкінці першого тому мене чомусь не заінтригував. Всі ці прийоми для відволікання нашої уваги, адже автор грає у довгу, і в нього ще безліч часу для доленосних сюжетних поворотів. А тому на початку другого тому, скоріш за все, нічого такого не станеться. Єдине, що у першому томі сприймається однозначно, це ось цей чувак із людським пальцем у роті. Ось із ним, як на мене, все зрозуміло відразу. Манга «Ганібал» видана у м'якій палітурці із суперобкладинкою з лакованими літерами назви твору. А от сама палітурка доволі невиразна. Спосіб читання манги канонічний, справа наліво. Те, що цей жахастик видали «Наша ідея», видавництво, що подарувало нам адаптації про мімішне кошенячі та наївну Коко з ательє, дуже несподівано. Проте це говорить про амбіції видавця, який, судячи з усього, налаштований видавати українською якомога більше цікавих азійських мальописів різного жанру. І це не може не радувати. Друзі, а чи читали ви цю мангу? Напишіть, будь ласка, чи вразив «Ганібал» вас, та чи чекаєте ви на його продовження. Обіцяємо, що жоден коментар не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Це буде гарною мотивацією, аби і в подальшому знайомити вас із мальописами, які вийшли українською. А на цьому в мене поки що все. Далі буде.